Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на своєму полі, де маю садити кавун. Заволочив свою площадь, підготовив. Ось підчепив свого пленкоукладчика. Ось бачите, який, ось ленту. Заставили, пленку купили. Кілометр. Бачите, як воно все крутиться. Десь біля дому там пробували. Зараз будемо пробувати вже під кавун. Як воно буде. Зав'язуємо на кінці вузла ленту нашу, притикаємо. Беремо нашу плівку. Показав, заражаємо. Ось так. Початок присипаємо. Так, зараз опустимо. Опускаємо нашого маркера. Маркер у нас йде тільки в одну сторону. Не хотілося дуритися з двох сторон, робити його лишні розтрати матеріалу. А так можна і вернутися відстань недалека. Трохи підіймає. Що ж, друзі, з Божою допомогою якось ми застелили плівку. В перший раз все це робили. На каналі є відео, як я робив цього пленкоукладчика. Ось бачите, як в нас вийшло. Кривенько крошки, ну нічого не вдієш. Ми робимо це вперше. Ніколи таким не займалися ділом. Але я думаю, від того, що воно криво, урожай не поменшає. Застелили плівку. Ось це в нас тут один кусочок. Получається, тут довжина десь 130 метрів, десь 30-32 сотих. І там далі зараз вам покажу. Рядок лохини. Далі знову буде рядок лохини і ще один рядок лохини. Ось і тут ще два рядки. Кинули і далі там зараз покажу. І виходить, ось тут нас 1, 2, 3 і 4. Ось так. Сюди будемо садити продюсер на цю сторону, а вже на цю сторону будемо садити
всі наші сорти, які там в нас є в наявності. Зараз вам покажу, як воно виглядає з цієї сторони. Так, мої помічники. Ось виглядає з цієї сторони. Так, сонце може погано видно. Ну, є кривенькі корошки, ну вони що. Постелили нас, виходить, тут 8 рядків. По 130 десь метрів. Міжряддями робили 2,80 від каплі до каплі. В середньому 2,80, 2,70, ну як виходить, тому що видно, що трошки криві рядки. Ось, щоб культиватор влазив і диски міжряддя. Ось так у нас вийшло. Така наша фазенда.